Зберігав спокій у найскладніших ситуаціях, був відважним. Так про Ігоря Буція з позивним «Девольт» розповідає бойовий побратим Ігоря Данило. Попрощалися із загиблим у Тернополі у Домі печалі. Боєць захищав Україну з 2014 року. Воював під Волновахою піськами, каже військовий. Він готувався до цієї війни, так. Він з 14-го року, ну, і раніше, можливо, розумів, що буде повномасштабно. От. І він був дуже доброю людиною, він ніколи не хотів воювати насправді. Йому ніколи не подобалася служба як така, але обов'язок є обов'язок. І він його виконав сповна. Дуже розумний командир з того, в тому плані, що дійсно цінував життя бійців. І цінував настільки, що став першим із того підрозділу, яким командував, хто загинув. Ігор Буцій воював у батальйоні спеціального призначення «Донбас», потім у добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Був командиром групи 2-ї роти окремого батальйону. Загинув 3 вересня під Бахмутом на Донеччині. Почалася атака, почався бій. І ударом гранати з ручного гранатомета йому прямо перед окопом. Це наш близький побратим, з яким ми разом з 14-го року. Плюс компетентний, опитний, досвідчений, розумний командир. За життя Ігор Буцій був нагороджений медаллю за відвагу. Чоловікові було 57 років. У нього залишилися дружина та син. Неймовірно глибока і чуйна людина це була. І він завжди знав, як підтримати. І коло нього завжди гуртувалася молодь. Він нас проводив навчання по картографіях, і це були неймовірні навчання. Він завжди підтримував і знав, як підбадьорити тих, хто падає духом. Людина з величезним досвідом, і в нас були ситуації для мене дуже важкі. І пам'ятаю той день, коли він підійшов до мене і сказав: «Ти знаєш, що за кожною темною смугою проходить біла, перетворюється все в урок». Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України вручається родині командира відділення мінометного взводу артилерійського дивізіону тактичної групи військової частини А-41-23 солдата Ігоря Буція. Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного рідним загиблого вручив полковник Ігор Гусів. Поховали Ігоря Буція на Миколинецькому кладовищі. Солодше нам у бою вмирати, жити в путах, мов німі раби. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.